навесні цього року НАК «Нафтогаз України», наша аналітична служба зрозуміла, що очікується зменшення цін на газ на європейському ринку, там, де ми імпортуємо, де ми є одним з найбільших імпортерів. І ми запропонували, власне кажучи, уряду змінити підхід до формування цін на газ і перейти на ринкове ціноутворення. Розуміючи, що це питання так само пов'язане з перемовами з МВФ, наша команда провела перемовини з МВФ і погодила такий підхід, тому що несправедливо, коли ринкова ціна падає нижче регульованої, залишати регульовану ціну. Фактично, уряд зобов'язав нас через механізм ПСО, як ми, власне кажучи, і пропонували, вибрати найменше значення з чотирьох. Якщо подивитись на чотири стовпчики, ми проаналізували значення всіх чотирьох показників, які були як за даними Міністерства економіки, за даними української біржі, ціни попереднього місяця для промисловості НАК «Нафтогаз України» та гранична ціна за постановою уряду. За новим механізмом ми повинні обрати одну з них, яка є найменша, що є логічним та зрозумілим підходом. Історично найменшою ціною в цьому році була ціна, яка формувалась на українській енергетичній біржі. Ціни, згідно з постановою уряду, будуть відомі НАК «Нафтогаз України» і всьому ринку за попередній місяць, тільки на кінці цього місяця. Ну, щоб зрозуміти, яка була середня ціна на біржі, необхідно, щоб біржа відторгувала кожен день попереднього місяця і потім розрахувати середню ціну. Відповідно, план команди НАК «Нафтогаз» доволі простий. В контрактах з посередниками, газбутами, які перепродають газ населенню, оскільки ми напряму населенню не продаємо, тому що ПСО в цій частині уряд досі не відмінив, але тим не менш, воно існує, ми закладемо формулу і на 20-те число попередньої місяці, як того вимагають правила, ця ціна ще не буде відома. Вона стане відома на перше число місяця поставки. І як тільки вона буде відома, НАК «Нафтогаз України» її буде публікувати. Нова ціна на газ на червень місяць буде остаточно відома після того, як ми отримаємо третю цифру з невідомих, яка досі не опублікована Міністерством економіки. Наразі найменшою цифрою є цифра, що склалася на українській енергетичній біржі. Я думаю, що саме ця цифра і залишиться індикативною для червня. Максимальною ціною є ціна в Миколаївській області, де постачає газ «Миколаївгаз». І в порівнянні з травневою ціною у 8432 гривні, вона зменшиться до приблизно 7897 гривень. Це з округленням. А в найдешевшому регіоні це Київський. Ціна з 7810 гривень в травні зменшиться до ціни 7274 приблизно гривні на червень. І з точки зору кінцевого споживача, ми вважаємо, що новий механізм, він якраз демонструє, в чому перевага відкритого ринку. Ціна реально змінюється паралельно з імпортним паритетом, вона дозволяє споживачеві отримувати чесну ціну. І ми сподіваємося, що в найближчий період часу уряд також погодиться розглянути нашу пропозицію щодо повної відміни регулювання ціни газу, що дозволить кінцевому споживачу побачити нових постачальників. До кінця року є зафіксована максимальна ціна, і вище неї ціна піднятися не може. Таке теоретично може відбутися в січні наступного року. Чому? Тому що згідно з домовленостей між урядом і МВФ, в січні наступного року ціна навіть за регульованим механізмом ПСО повинна відповідати повністю ринковій. І там вже не буде жодного обмеження. В НАК «Нафтогаз України» ми чудово розуміємо, що зараз є можливість для всіх споживачів скористатися низькою літньою ціною. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно, щоб в нас, як в державної компанії, яка формує ресурс для кінцевого споживача таких категорій, як населення тепловики, була здатність максимізувати імпорт газу в Україну цього літа. Це нам потрібно для досягнення двох головних завдань. Перше – це утримання цін в зимовий період на більш-менш стабільному рівні, змішуючи літній ресурс, який зараз дуже дешевий, з цією ціною, яка буде взимку. Це по-перше. По-друге, це
забезпечити успішне проходження наступної зими, зважаючи на очікуване повне перервання транзиту природного газу території України з боку Російської Федерації. Саме тому так важливо, щоб фінансові можливості НАК «Нафтогаз України» дозволяли нам це зробити. В чому наші зараз головні проблеми? По-перше, наразі група «Нафтогаз» має найменший кредитний портфель з моменту періоду, коли я був призначений на цю посаду, 2014 року. Він був зменшений в рази. В минулому і в цьому році ми погасили остаточно великі гарантовані державою кредити. На додаток до цього уряд визначив, що в червні, тобто до кінця цього місяця, ми повинні виплати дуже високі дивіденди. 90% – це рекордний рівень, думаю, для будь-якої нафтогазової компанії, яка повинна інвестувати в розвиток, в постачання газу, отримати оборотний капітал. І все це на фоні того, що через існуючі регулювання і через ті дисбаланси, які є на ринку природного газу, не розрахунки споживачів перед НАК «Нафтогаз України», як тепловиків, так і приватних газбутів, які є посередниками між нами і населенням, сягають мільярдів доларів. На фоні цього наші можливості обмежені. І розуміючи цей факт, я звернувся до президента України з пропозицією провести нараду в форматі РНБО, на якій обговорити це питання. Ця нарада відбулася приблизно 2 тижні тому. За її результатами ми очікуємо формалізацію цього рішення, але на ній обговорювалося, що уряд повинен скористатися тієї можливості, яка є в державному бюджеті України, і підтримати НАК «Нафтогаз України» державною гарантією для того, щоб ми змогли залучити на зовнішньому ринку достатній обсяг коштів, по-перше, і по-друге, щоб вартість цього фінансування була прийнятна. В державному бюджеті України є можливість скористатися гарантією в розмірі 27 мільярдів гривень. І ми дуже сподіваємося, що саме ця гарантія дозволить нам успішно підготуватися до наступного зимового періоду, що означає накопичити в підземному сховищі газу приблизно 20 мільярдів кубічних метрів газу. Тоді навіть за повне відключення з боку «Газпрому» ми впевнено будемо дивитися в майбутнє і зможемо пройти зимовий період без обмежень, без відключень.